Ми знайшли в місцевому бюджеті в цьому році 119 мільйонів гривень і роботи після довготривалої перерви розпочати. Продовжене будівництво Харківського метрополітену та введення в дію станції «Перемога». Це 30-та станція Харківського метрополітену, якому в ці дні виповнюється 40 років. Але без підтримки державного бюджету нам буде важко витримати графік роботи. Нами направлені всі необхідні документи та розрахунки до Кабінету міністрів України, і я прошу підтримати це питання, якщо це можливо. Була пропозиція наступна. 50% місцевий бюджет, 50% центральний бюджет. 50%, я так почув, що 119 мільйонів гривень, ви сказали, місцевий бюджет передбачено. Тоді до нас питання. Міністерство фінансів і Міністерство економіки. Значить, мова йде про те, щоб з державних капітальних вкладень, які залишились нерозпреділені, поступити по-чесному. Вони дали свою частину, тепер ми даємо свою частину. Є об'єкт один метрополітен, перерозподіляйте средства, 100 мільйонів, віддайте конкретно на один об'єкт, і під Новий год ми приїдемо к Ігорю Львовичу кататися на метро. Я хочу ще раз напомнити, що післязавтра 40 років Харківського метрополітену, якщо буде можливість, ми всіх приглашаємо.